Мої вітання всім, хто цікавиться бізнес-подіями країни та світу. До вашої уваги свіжий випуск програми «Бізнес-файл» на телеканалі М-Студіо. Сьогодні говоримо про таке. Мобільний інтернет – найдешевший в Україні. Косі зебри на переходах – нововведення в Україні. Мінімальна зарплата і пенсія та прожитковий мінімум. Який між ними зв'язок? Український мобільний інтернет – один із найдешевших у світі. Середня вартість 1 гігабайта мобільних даних в Україні – 0,51 долара. Це четвертий показник серед 230 країн планети, повідомляє видання How Much. До слова, найдорожче мобільний інтернет обходиться жителям Зімбабве. Там 1 гігабайт мобільних даних коштує понад 75 доларів. Найдешевший мобільний інтернет коштує в Індії, Киргизстані та Казахстані. 26 євроцентів, 27 євроцентів та 49 відповідно. Вартість гігабайта мобільних даних у Білорусі складає 2,36 доларів США, в Туреччині – 2,25 доларів, в Польщі – 1 долар 32 євроценти, в Молдові – 2,82 долара. Варто додати, у 2018 році доходи українських операторів від надання інтернет-послуг вперше перевищили доходи від голосового зв'язку. Нагадаємо, в Україні продовжують впроваджувати 4G, тоді як у США вже запускають першу загальнодоступну мережу 5G. Косі зебри можуть незабаром з'явитися в Україні. Наразі Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вивчає зарубіжний досвід з облаштування пішохідних переходів на перехрестях по діагоналі або навкіз. Про це написав заступник міністра Лео Пархаладзе у Фейсбук. У Європі більшість пішохідних переходів наземні, а не підземні, як у нас. Незважаючи на це, аварій там в рази менше. Все завдяки розумному проєктуванню вулиць і доріг, написав Пархаладзе. За оцінками експертів, завдяки нанесенню косих зебр, водіям легше бачити, чи є на пішохідному переході люди. А це знизить ризик наїзду на пішохода або створення іншої аварійної ситуації. Більше того, такі переходи підвищують уважність і самого пішохода, змушує його дивитися в бік автомобіля, що рухається. Адже, зі слів Пархаладзе, більшість ДТП в Україні за участю пішоходів відбувається саме на перехрестях. У підтвердження статистика МВС. У 2018 році на українських дорогах загинуло близько 3 тисяч осіб і приблизно 30 тисяч травмовані. Серед найпоширеніших причин аварій – порушення правил проїзду перехрест, недотримання безпечної дистанції, порушення правил маневрування, перевищення дозволеної швидкості і водіння в нетверезому стані, констатує Пархаладзе. Проєктування продуманих переходів, захисні стовпчики на краю тротуарів, зменшить кількість аварій та врятує людське життя. Варто нагадати, з 1 вересня 2018 року набули чинності нові державні будівельні норми щодо мінімально допустимої ширини смуги руху. Так, ширина смуги руху на магістральних вулицях загальноміського та районного значення в найбільших великих, середніх і малих містах, крім доріг безперервного руху, а також на селищних дорогах і головних вулицях, становить 3 метри. На магістралях загальноміського значення безперервного руху в найбільших і великих містах ширина смуги руху становить 3,5 метри. На місцевих житлових вулицях і дорогах всіх населених пунктів ширина смуги руху становить 2,75 метра. Також з 1 вересня вже введено обов'язкове проєктування на зупинках громадського транспорту захисних огороджувальних стовпчиків від наїзду при новому будівництві та реконструкції зупинок. Крім того, Мінрегіонбуд пропонує обладнати швидкісні траси різнорівневими розв'язками та відмовитися від будівництва лівих поворотів. Процедуру реєстрації касових апаратів спрощено. Щоб отримати свідоцтво, необхідно лише заяву на реєстрацію, яку можна подати в електронному вигляді, повідомляється на сайті Міністерства фінансів. Наказ Мінфіну номер 64 про затвердження нового порядку ведення реєстру екземплярів реєстраторів розрахункових операцій, реєстр екземплярів РРО та реєстру центрів сервісного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, реєстр ЦСО, набув чинності. Спрощення реєстраційної процедури забезпечується за рахунок запровадження електронного обміну документами між усіма суб'єктами відносин у сфері застосування РРО. Для цього ДФС розробила нові
електронні форми документів та створила сервіси в електронному кабінеті, що дозволяють виробникам і постачальникам подавати заяви, а ЦСО повідомляти про укладені договори. ДФС протягом 2 місяців, наступних за місяцем набрання чинності цим наказом, формує реєстр, включає до нього екземпляри РРО, які зареєстровані в органах ДФС і перебувають в експлуатації. Нагадаємо, раніше в Україні дозволили використовувати смартфони та планшети замість касового апарату. У жовтні 2018 року Мінфін спростив правила роботи з касовими апаратами. Завдяки цьому підприємці можуть швидше реєструвати касові апарати і мають менше паперової роботи. Підвищимо соціальні стандарти – зарплати, пенсії, прожитковий мінімум. Такі обіцянки лунають від політиків щоразу напередодні виборів. Спробуємо розібратися, який же зв'язок між ними. В Україні прожитковий мінімум почали розраховувати з 2000 року. Він містить вартість продуктів, одягу, предметів побуту, засобів гігієни, а також комунальних та побутових платежів і транспортних витрат. Тобто це кошти для підтримки фізичного та соціального здоров'я. Напередодні президентських виборів основа повинна стояти у кожного із кандидатів президенти – це підвищити економічний стан нашої держави, для того, щоб люди, які проживають у нашій країні, мали можливість достойно жити. Не виїжджати за кордон, а жити і приносити блага нашій державі. Понад 5 років українці жили на пенсії, якої за визначенням держави не вистачало на життя. До прикладу, у 2000 році мінімальна пенсія була нижчою за прожитковий мінімум у 7 разів. Лише у січні 2005 року пенсії піднялися до прожиткового мінімуму і відтоді тримаються на одному з ним рівні. Напередодні президентських виборів 2004 року різко зросли мінімальні пенсії, що вони на рік навіть стали вищими за мінімальні зарплати. Мінімальні зарплати були нижчими за прожитковий мінімум ще довше, до 2009 року. Якраз тоді мінімальна зарплата стала дорівнювати прожитковому мінімумі. Ця тенденція зберігалася до 2017 року, коли мінімальну зарплату підняли удвічі, і вона вперше перевищила прожитковий мінімум. Підвищити на 10-15% як і мінімалку, так і через неї розрахунковим методом і пенсії, це є досить мала сума, мала сума підвищення. Тобто, якщо там попередня мінімальна мінімальний доход складав понад 3700, то тепер 400 – це не ті кошти, які сьогодні можуть забезпечити покращення нашого життя. У 2000 році навіть середньомісячна зарплата була нижчою за прожитковий мінімум. Після різких падінь гривні середня зарплата у доларах відновлювалася значно динамічніше, ніж прожитковий мінімум. Більше того, вартість комунальних послуг, продуктів та одягу, на основі яких розраховується прожитковий мінімум, зростає швидше, ніж прожитковий мінімум. Рекордної позначки середньомісячна зарплата сягнула у грудні 2013 року – 453 долари. Для порівняння, у грудні 2018 року середня зарплата становила 382 долари США. На жаль, якщо порівнювати, в яких розмірах це підвищення, то я би сказав, що воно дуже низьке. Лідер у рейтингу найвищих зарплат серед областей України без врахування окупованих територій – попри війну Донеччина після Києва. Це пов'язано з тим, що більшість підприємств на окупованій території працює, а деякі навіть з них сплачують податки до українського бюджету. Варто додати, фізичні особи-підприємці, ФОПи, не зараховують до штату, а їх зарплати не беруть до уваги при розрахунку середньої зарплати. В Україні 1 763 445 ФОПів або 6,78% працездатного населення. Тому зарплата українців вища, ніж показує офіційна статистика. Попри передвиборні обіцянки, різко підвищувати соціальні стандарти фахівці не радять. Це призводить до інфляції. Якби ми не що би ми не говорили, що би ми не робили, якщо ми, наша держава, не спроможеться забезпечувати економічний стан на покращення, то
цей рост не буде нічого давати. Коли держава різко піднімає мінімальну зарплату, підприємства повинні підвищувати зарплати працівникам. Через це зростає вартість виробленої продукції, що нівелює ефект від підняття зарплат. Крім того, дорожчу продукцію важче експортувати через низьку конкурентну спроможність. Також через подорожчання вітчизняної продукції українці починають купувати дешевші іноземні товари. Це шкодить українським компаніям і може призвести до їх закриття та збільшення рівня безробіття. Тому необґрунтоване підвищення зарплат зазвичай провокує економічні проблеми. Це було останнє повідомлення цього випуску. Проте, якщо вечір наступного четверга у вас буде вільний, вмикайте М-студію і дізнаєтесь про таке. Українські яйця – експорт в Об'єднані Арабські Емірати. Роумінг для українців можуть відмінити – ініціатива Польщі. Бензин та дизель – подорожчання на українських АЗС. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та незалежними. Побачимося у наступних ефірах, як завжди, за тиждень о цій порі.